матч Ю-21 Динамо та Шахтаря, можливо, останній для Тайсона в Україні, який він спостерігає наживо. Він особливий глядач у червоному сьогодні. Парі матч. Офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Парі матч. Заряджені перемагати. Тайсон, Тайсон, спасибо за годы в Украине. Скажи что-то напоследок болельщикам. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.